Про ситуацію на лінії фронту, зокрема неподалік Бахмута, розпитаємо Дмитра Кожубенка, офіцера секції планування бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Дмитрі, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні глядачі. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в районі Часового Яру, як з початку доби діє ворог на цій ділянці фронту? В районі Часового Яру ситуація залишається складною. Противник не полишає спроб захопити дане місто. В лоб він уже не проводить таких масованих штурмів. Він чаще починає заходити із населеного пункту Іванівське і зі сторони населеного пункту Богданівка. Але перейти канал у них не виходить. Наші мужні оборонці Сил оборони України відбивають всі їхні спроби. Хоча противник не полишає спроб знищити, просто стерти з лиця землі даний населений пункт. ФАБами і КАБами дуже велика кількість застосування армійської авіації, що дає можливість противнику подавляти наші вогневі позиції. Також противник застосовує великі кількості FPV-дрони і дрони зі скидами. Але Сили оборони України роблять все можливе для того, щоб утримувати свої позиції, і сподіваються на те, що західна допомога вже зовсім скоро допоможе їм відкинути противника назад і перейти до більш тактично вигідних позицій. Пане Дмитре, чи маєте інформацію, які резерви зараз ворог тримає в районі Часового Яру? В районі Часового Яру противник зосередив свої одні з найпідготовленіших підрозділів, це їхні десантні війська. Також там у противника є підрозділи такі як «Шторм-Зет», «Шторм-В», що укомплектовані із ув'язнених російських цивільних. Хоча дані підрозділи чаще застосовуються як штурмові, тому що їм їх не шкода, це вже відпрацьований для них матеріал. Чаще вони їх просто використовують як підрозділ для того, щоб виявити наші вогневі позиції або просто розмінувати територію перед ймовірним шляхом наступу. Також у противника є ще ряд інших підрозділів, механізованих, які знаходяться в резервах, і вони їх поки ще не задіюють. Біля Часового Яру вирішується доля всього Донбасу, так вважають військові експерти, адже ми зараз, наші військові, отримують панівні висоти, і якщо їх втратити, то відбувати їх буде дуже складно. Ви з цим згодні? Так. Відбивати позиції, які знаходяться на висоті, це доволі складно, тому що мало того, для того, щоб проводити штурмові дії, перевага повинна бути вже при нинішніх умовах 1 до 5, тобто 5 штурмуючих, 1 обороняючийся. Але якщо дана позиція знаходиться на висоті, у противника є перевага у вигляді огляду перед собою, і швидше за все ці позиції мало покриті рослинністю, тому можливості заховатися немає. І для того, щоб штурманути дану позицію, потрібно застосувати або велику кількість бронетехніки, або велику кількість снарядів артилерії. Що, в принципі, для нас не є прийнятним, тому що ми цінуємо кожен снаряд і не робимо так, як Російська Федерація, просто стираємо все артилерійськими і авіаційними снарядами, а вже потім заходимо на пусті позиції. Пане Дмитре, а з огляду на те, що ми маємо тактичну перевагу, яких втрат на цій ділянці фронту наші захисники завдають ворогу? Кожного дня наші захисники Сил оборони України, безпосередньо захисники бригади «Рубіж», знищують велику кількість штурмової піхоти противника. Противник не рахується своїми втратами, в них є одна ціль, і вони до неї сліпо йдуть. І тому переважно за день противник може втрачати від відділення до взводу на одному напрямку. Безпосередньо як бригади «Рубіж», так і самого Часового Яру. Наші військові кажуть, що останнім часом ворог змінив свою тактику, і вони рухаються такими маленькими групами по зеленці. І їх складно і вирахувати, артилерію по ним теж працювати доволі складно і не дуже ефективно. Ба більше, тепер вони йдуть так не в лобові атаки, а намагаються оточити населений пункт. Що ви спостерігаєте на своїй ділянці фронту? Противник дійсно застосовує вже малі штурмові групи.
Це дає йому можливість не виявляти основні свої резерви перед штурмом, для того, щоб ми не могли їх масово вразити. І це дає їм можливість так дійсно скритно підходити до наших позицій, використовуючи складки місцевості або ту саму зеленку. Але якщо їх виявити звичайному спостерігачу доволі складно, їх доволі добре виявляють авіаційні спостерігачі, авіарозвідники. Безпосередньо в бригаді «Рубіж» наші оператори дронів справляються з цією задачею дуже добре. Після того, як противника було виявлено, його вражають або FPV-дронами, або скидами, або вже коригують туди артилерію. І противник дійсно, він бачить перевагу в тому, що вони не йдуть вже в лобові атаки, а оточують наші позиції. Вони можуть спробувати зайти на фланги, зав'язати бій, і вже після цього вони починають там або вже в лоб також іти додатково, або коригують артилерію авіації, і після цього пробують зайти. Хоча, на щастя, на наших позиціях такого ще не відбулося. Всі спроби противника здійснити дані заходи були пересічені, і противник був знищений. Пане Дмитре, у нас дуже мало часу залишається. Будь ласка, скажіть, зараз є загроза оточення Часового Яру? Хто взагалі контролює логістичні маршрути міста? Логістичні маршрути міста, звичайно, являються під контролем вогню артилерії противника, так як у нього їх достатня кількість, плюс в нього є достатня кількість авіації. Але логістика в місто здійснюється, так, важко, але мужні воїни Сил оборони України роблять ці надважкі справи. І безпосередньо на даний момент оточення міста поки неможливе, і ми сподіваємося, що в майбутньому цього не станеться, тому що я повторюся, що ми очікуємо на те, що надійде вже незабаром західна допомога в достатній кількості, і ми зможемо утримувати наші позиції для того, щоб в подальшому наростити можливості для наступу. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.